Мені здається, саме так повинен виглядати стадіон нашої команди. Стандарт – це дуже сильно банально. Фланги? Можливо. Тільки так, а в полісті? Не знаю. Пресинг? Авто? О! Вибіжи! Да? Да, друзі, це УПЛ! Наняли тренера нападників, в нас апнулись одразу деякі рейтинги. Досить такі цікаві ходи. В нас новий сезон стартує з Кубка України. І одразу нам випадає київське Динамо. Бущан, Тимчик, Сирота, Попов, Дубінчак, Шапаренко, Сидорчук. Сидорчук, походу, цього сезону покинув киян, тому в цьому патчі він присутній. Я взагалі до себе Лєднєва забрав. Бутківський, Анаков, Шастал, Козак, Танковський, Огір'я, Шаповал, Кравченко, Гідченко, Крущинський і Бойко. Значить, тут Кудрик є, нічого собі, яка легенда. Морозко, Аріельсон, Банов, Макуана. У мене на цього хлопця неабиякі сподівання. Гідченко, ну скільки йому вже... 90 років. Ну, напевно, буде Машабанича юзати. І кепом буде Бойко. Дуже цікавий колектив зібрався в житомирському клубі. А тим часом АПЛ продовжує нас радувати крутими футбольними матчами. І підігріти інтерес до кожного поєдинку можете завдяки нашим друзям з VBET, які роблять любий перегляд футболу ще цікавіше. До того ж, вони видають до 10 тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання залишу в описі. Дозволь спорту підтримати себе у важкі часи. А ви знаєте, я підписав би Тайсона. Бразилець плюс легенда УПЛ, український футбол йому відомий. Я думаю, цей хлопець ще зможе один сезончик нам допомогти. Ну тоді й Бернарда собі затягнемо в команду. 4 мільйона за нього видають? Та ні, не буду я віддавати, тому що нічого поки що не зрозуміло. Можливо, це той хлопець, який саме потрібен нашій команді. Наш бюджет складає 6 мільйонів. Джейсон, давайте ми цього ще хлопчика подивимось. Перспектива у нього дуже хороша. Сорі, Ібрагім Єра. Одразу вибачається. Також будемо дивитись. От, напевно, лівого захисника нам треба. Також я даю завдання попрацювати над пошуком гравця в лівий фланг захисту. Так, стосовно Бернарда. 5 мільйонів за Бернарда? Будемо розмовляти стосовно Тайсона. 1 800 000. Тільки одразу не тікай. Полісся, гроші є. 1 900 000. Все. Чудово. За футболіста, якому 35 років. Чим я плохий бізнесмен? Тайсон отримує 20 тисяч. В будь-якому випадку, якщо ми платимо за нього 2 мільйона, то він буде грати з перших хвилин. В нашому клубі він буде мати на 4 тисячі більше. Тайсон приєднується до Полісся. 2 мільйона за 35-річного футболіста. Ну мені просто хотілося Тайсона повернути в УПЛ. І от якраз Тайсон нам закриє лівий фланг атак. Тільки тут питання в іншому. Чи зможе він відбігати у свої 35 на лівому фланзі атак? Якщо що, будемо представляти його в центр. Я би Бернарда підписав. Я б і Д'єру підписав. От на Д'єру не вистачає поки що грошей. Д'єра підійшов би ідеально. А хоча на Д'єру є кошти. Я думаю, можна підписати і Д'єру, і Джейсона. 1 100 000. Нормально. Нічого, ми ще до тебе повернемо. Аж 3 трейта в нього. При тому, що за нього попросять, ну не менше, 900 тисяч. Давайте просто заплатимо 1 200 000. І от з самим гравцем почнемо розмовляти. Ну і по ЗП 5. Якраз хороше підсилення до гри проти київського Динамо. Джейсон Папеу приєднується до нашої команди. Краще їх змінити. Хай він справа і б'є швидою. Папеу, Тайсон, вони будуть тренуватися окремо від основної команди. Більш лайтово. Хтось мені підскаже, що з прізвищем Андрієвського. Ну, в цілому, всім все зрозуміло. Традиційні зелені, а Динамо хай виходить в білій. Придбати форму київського Динамо, да й не тільки, ви можете в моєму інсташопі. Така сама форма там також є. Хочеш собі основний комплект або ексклюзив? Пиши, посилання залишу в описі. До речі, Бойко сьогодні вийде проти своєї колишньої команди. Ну що, друзі, всі заряджені, всі готові. З центра поля буде починати Бутківський. До речі, граємо ми в себе вдома, віддаємо одразу на Попеву, Попеву! Да? Він такий, не маленький хлопець. Просто якийсь рок-музикант, подача! Віддаємо. Не віддаємо. Атака київського Динамо. Бля. От, будь ласка, лівий фланг нас поплив. 10-та хвилина, досить таки швидкий гол в наші ворота. Тайсон навіть нормально ще м'яча не доторкнувся. Ще можна віддати нижче на Шабанова. Шабанов. До речі, також він грає проти колишньої команди. Тайсон. Тайсон. Тайсон! Ні, вже старенький. Важко йому. Молоді футболісти київського Динамо такі атаки зупиняють на раз. Хорош дістав. Ні, братан, якщо ти не будеш працювати, то неважливо, за скільки ми тебе купили, ти підеш відпочивати. Хорош. Так. Кабаєв віддав. Шапаренко. Проходить. Сирота пробив. Жовта карта. Ну, сьогодні ніхто не буде прибирати ноги. Сьогодні всі будуть грати тільки на результат, битися до останнього. Кравченко, Папеу. А його Попов з'їдає.
як вони нас розривають. Ну, в будь-якому випадку, ми граємо проти Київського Динамо, друзі. Кабаєв з двох ніг. В цьому сезоні 100% буде нам важко. Та ні. Андрієвський, віддав передачу. Кабаєв. Хорош. В першому таймі ми жодного удару не зробили по воротам Київського Динамо. Тайсон, друже, ти де? Я тебе абсолютно не бачу. Ванат. Ванат пробив. Маквана. Ідеально. Ідеально. Асистував. Фух. Нарешті. Ай, Тайсон! Куди ця передача була? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, дядь. Караваєв пробігає нас. От тобі добрий день. Моленко пробив. Є. Тайсон віддав. Ну! Бутківський! Бутківський! Перший же удар! Перша ж атака у полісся! Ми ще в грі. Це фаєршоу типу таке? Хорош, яка передача, який пас! Ну і реалізація. От захисничок піднабігався. Хто може вийти? Гідченко. Гідченко може ЛЗ зіграти. Банич. Огіря може ЦЗ. Чому тільки 5 гравців на заміні? Я вам кажу, ми здатні вибити навіть Київське Динамо. Правда, по грі так і не скажеш. У нас вони і на швидкості перебігають. І по ударам перебивають. Маквана віддає на Тайсона. Тайсон! Тайсон! Бутківський! Та не втече, ну. Біжить просто як кінь. Ще. Хорош! Може ще наш м'яч? Удавай! Зроби подачу. На Бутківського. Виграв. Тойсон. Бах, не встиг пробити. Я вам кажу, дайте трішечки футболістам моїм адаптуватись. Дайте трішечки нам часу на адаптацію. Друзі, буде результат. Просто нам не пощастило, що перша гра кубкова і одразу Київське Динамо. Проходить. Віддає. Дуже цікавий поєдинок. Караваєв подає. Один стояв Ванат. Один! Захисники не втримали. Не вдалося. Згоріли з рахунком 2-1. Якби не той прикрий гол на перших хвилинах, все було б куди краще. Полісся програло Київському Динамо 1-2, Рух обіграв Кривбас 3-2, Дніпро поступилося Колосу 0-3, Верес обіграв Минай 2-0. Шахтар пройшов Оболонь, тільки в серії після матчів пенальтів Ворскла обіграла Зорю, Олександрія мінімально обіграла Металіст 0-1 і ЛНЗ переграло Чорноморець 2-1. Не найкращий початок кар'єри, програли, але програли Київському Динамо. І через 2 дні нас чекає гра проти ЛНЗ, чемпіонат України. Ми знаємо Селіна, Ковальова, Рибалку, Банаду. А, це 5 футболістів на заміну було доступно тільки в кубкових поєдинках. І перед тим, як ми перейдемо до заключних поєдинків, я вам хочу нагадати про мого партнера, продавця монет Лема Футкоін, у якого зараз стартанули новорічні знижки. Хочеш хороший склад або просто повідкривати паки, тобі до нього. Не один рік з ним співпрацюю, все на найвищому рівні. Переходьте, посилання залишаю в описі. А зараз, друзі, нас чекає відкриття української прем'єр-ліги. ЛНЗ в себе вдома приймає Полісся із Житомира. Я сподіваюся на те, що все ж таки сьогодні будуть 3 бали, і ми покажемо, що та поразка проти Київського Динамо була простою випадковістю. Вдова, Смоляк. Протягує! І пробиває! Тайсон! Дав дальній удар. Ну, проходить з м'ячем, віддає на Стасюка. Стасюк! Далі на Рибалку. Я Рибалку також не проти побачити в своєму футбольному клубі. Можливо, в майбутньому. Посадьмо. Аріельсон. Ой! І вичити! Бойко! Мені здавалося, що десь він там вже пригальмував, втратив шанс. Альо! Досить таки непогано, що в них це все виходить. Ідіот, я його приб'ю, я його кончу, пацани, тут. Побіг. Папеу. З гострого кута, да бий вже! Віддає передачу на Рибалку, Рибалка. Під удар. Хочуть вийти, дуже сильно хочуть. Ну він вміє бігати. Давайте будемо чесними. Щоб віддавав. О! Ого! Що ще тобі треба, дядь, зробити? Які ще тобі треба шанси, які ще треба моменти?
Ну що ж, продовжуємо. Напевно, в другому таймі в нас вийде Будківський. І, напевно, тактика «бий-біжи» нам не дуже підходить. Тайсон! Дально. Робимо подачу! Арієльсон! Та твою ж мать. А в тебе ще 10 хвилин. Хай тільки. Рибалка. Будить. Пасом пробиває! Ні-ні-ні. Не втрачаємо, Грицюк. Руш Тайсон. Ну. Самойленко сьогодні on fire. Є. Морозко, давай. На Попео, туди. Ну, або... У-у-у! Ніхера собі момент! Тайсон! Тайсон! Морозко! Пробиває! Все повинно бути накрите. Фоли! Ні, тер не фоли! В ближній кут! Макона! Ну! Рахунок був абсолютно не по грі. Тим не менш, у ЛНЗ 3 бали, у нас 0. І наступний свій поєдинок ми проведемо проти ФК Рух. Тепер я цих двох типів перевожу в основну групу. Хорош. Тайсон, ну як так? Тренувався лайтово 2 тижні. Буду тестити Маквану на ФРВ. Якщо зараз ми не виграємо, тоді в нас реальні проблеми. Тоді все плюс-мінус так, як виглядає на футбольному полі. Атакуємо, але забивати не вміємо. Хорош. Навіс. Маляко виграв. Підгурський. Климчук. Подача. Ну, а сенс туди лізти? На Маквану. Маквана знову збивається на фланг. Ну не лізьте туди, ну грайте вперед. Просить. Ух, як зберегли. О, рука. Та йоп. Як же швидко розіграли, як круто розібрали в ситуації, але забити, алло. Далі передача. Хорош, козак. Там заходить. Все абсолютно блокують. Вже повинен бути рахунок 2-0. Це. Ну що, будемо ганяти ось так м'яч туди-сюди. Ми так, напевно, не фолимо, як проти нас в кожному матчі. Шабанов, сам поліз. Пробивай. А чому би ні? Ні, ну якщо так бити поворотом, то в цілому я не проти. Досить таки небезпечно. Карабін. Віддає передачу на Підгульсько. А! Ви що робите? Це в УПЛ так грається? І все, і кому віддавати передачу? Морозко? Фу, блін! О, Грицюк, ну йоб! Проходить! Робимо подачу з кутового, перший! Куди вас хилить? Подача з кутового. Охуй, виграй. Рущинський віддає на Кравченка. Спокійно, давайте, хлопці, просто потримаємо м'яч і пограємо в свій футбол. Ні, ну це неможливо за нього пролізти. Фінтів немає в нього. Як оббігати? Де? Куди є? Слюсар робить подачу на Телеса. Ого, м'яч відлітає. Це Танковський на ближній стійці. Маквана повірив в себе. Цич подав. Хорош. Будківський. А Маквана де? І мостив, чому не лівою? Подача. Це просто якийсь треш. Так як нам не щастить цьому випуску, просто гра плавить. Ну це смішно. Перший на м'ячі мій захисник. Він вибиває і влучав мого захисника.
В будь-якому випадку ніхто опускати руки не буде. Це ще тільки перші поєдинки в цій кар'єрі. Ми будемо і працювати з тим, що є, і будемо працювати на трансферах. І в новому році ми обов'язково вийдемо на результат. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Всім вам дякую за цей рік. Миру вам. Побачимось.